Україна спробує відремонтувати Каховську гідроелектростанцію, яку підірвали російські загарбники. Уряд затвердив експериментальний проєкт. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни. Проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. За його словами, другий етап розпочнеться після звільнення території, де розташовано ГЕС. Він передбачає будівельні роботи. Координацію проєкту займатиметься Мінекономіки. Він додав, що відбудова Каховської ГЕС збільшить економічний потенціал України в аграрній та в енергетичних сферах. Проте екологи пояснюють, навіть без відбудови греблі можна відновити подачу води щонайменше до 25 тисяч гектарів. У короткостроковій перспективі відновити зрошення, яке використовувалося з річки Інгулець та нижньої частини Дніпра. За оцінкою генерального директора «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, на будівництво нової ГЕС на Херсонщині потрібно приблизно 7 років та 1,2 мільярди доларів. Підписуйте, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас, щоб ви отримували найсвіжіші новини.